Вітаю! Ви дивитесь «Заман». Сьогодні середа, 11 листопада. Це 623-й день анексії Криму. Хайсера Джемілєва утримують в Астраханській колонії номер 10. Про це повідомив у Твіттері його адвокат Ніколай Полозлов. Також він зазначив, родичів не повідомили про етапування. Сина лідера кримських татар звинуватили у вбивстві Февзія Демова. Але це відбулось до анексії Криму. Однак російські слідчі вирішили розслідувати його справу знов. Хайсера вивезли з Сімферопольського СІЗО до Краснодарського краю. У липні минулого року Європейський суд з прав людини постановив звільнити Хайсера Джемілєва з СІЗО. Однак Росія не відреагувала на це рішення. Суд визнав зниклим безвісти українського активіста. Іван Бондарець з Рівного зник у Сімферополі торік на початку березня. На півострів він поїхав протистояти від'єднанню Криму. З того часу про його долю нічого не відомо. Останньою з ним спілкувалася мати. І в 9 годин ранку 7 березня він мені подзвонив на роботу. І от це я просто не могла з ним говорити. Він мені так швидко сказав, що ми приїхали в Сімферополь в 4 часа ночі і до 9 години нас тримали у відділку міліції, нас затримали. Він мені подзвонив з іншого номера і сказав: мама, нам поламали карточки в міліції. Оце я купив нову карточку і вже оце буде моя нова карточка. Я кажу, я тобі зараз після роботи в обід перезвоню, ти мені вже там все докладно розкажеш, тому що я не могла зрозуміти, чого він поїхав в той Сімферополь. Він тільки мені говорив, дуже серйозні люди нас відправляють, все тут нормально, не хвилюйся. Саме головне, не хвилюйся. І все. Тобто останній дзвінок був 7? Останній дзвінок був 7 березня. Художника Петра Павленського заарештували до 8 грудня. Його звинувачують у вандалізмі з політичних мотивів. Журналістам Павленський заявив, його повинні звинувачувати в тероризмі, як і Олега Сенцова і Олександра Кольченка. У ніч на 9 листопада художник облив бензином і підпалив вхідні двері будівлі ФСБ Росії на Луб'янці. Йому загрожує до 3 років в'язниці. Художник написав листа до ФСБ, де пояснив свій вчинок. Что горящая дверь Лубянки – это перчатка в лицо террористической угрозе. И что как раз ФСБ, оно и несет угрозу 146 миллионам человек. И все, военные суды подавляют любое проявление свободы воли. Ну и нужно с этим как-то, наверное, бороться, потому что это подавление жизни, а жизни не стоит того, чтобы начать за нее бороться. Під Запоріжжям розбився український літак. Помер пілот. Су-25 впав під час навчального польоту. Причини невідомі. За фактом аварії проводиться розслідування. Відсьогодні Україна припиняє імпортувати електрику з Росії. Це пов'язано з включенням 3-го енергоблоку Рівненської атомної електростанції. Раніше саме необхідністю імпорту електрики з Росії пояснювали постачання енергії з Херсонщини до Криму. Окрім того, Міністерство енергетики України повідомило, країна скоротила енергоспоживання на 12%. Минулого року українці споживали 111 мільярдів кіловат-годин. Цьогоріч – 98. Українська промисловість знизила споживання на 18%. Керівник уряду російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов хоче знати, скільки в Криму українців. Прем'єр-міністр анексованого Криму хоче провести перепис так званих мігрантів з материкової України. На його думку, українці – це додаткове навантаження на структуру охорони здоров'я і освіти анексованого півострова. Він вважає, що така інформація дозволить розраховувати бюджет республіки. Російська влада Криму буде зміцнювати кордон з Україною. Для цього виділено 2 земельні ділянки поблизу материкової України. На них розташовують військову техніку, начебто для забезпечення захисту кордону України з окупованим Кримом. Також відомо, що уряд анексованого Криму віддав ці ділянки Кримському прикордонному управлінню ФСБ Росії в постійне користування. Кримчани можуть не отримати свою імпортну техніку. Про це повідомляє митниця Росії. Якщо жителі півострова захочуть придбати техніку з-за кордону, то варто пам'ятати, що товар має пройти сертифікацію Євразійського економічного союзу. А якщо сертифікації немає, то техніку ви не отримуєте, навіть якщо сплатили наперед. Євразійський економічний союз – це міжнародна організація регіональної економічної інтеграції, до якої входять Вірменія, Білорусія, Киргизія, Казахстан та Росія.
У кримському селі діти вчаться в неопалювальній школі. В Урожайному через неготовність обладнання не опалюється школа. Про це повідомив міністр ЖКГ російського уряду Криму Олександр Жданов. Оправдовуючись, він запевнив, що на півострові ще не працює 5 котелень. Одна в Бахчисараї, 4 в Ялті. В Масандрі не можуть визначитись із формою власності ще однієї непрацюючої котельні. Російський урядовець запевняє, що до кінця тижня теплом буде забезпечений весь Крим. Сьогодні у Криму оголосили штормове попередження. Через це у Севастополі не працюють катери та пароми. Рух здійснюється наземним транспортом в об'їзд бухти. Непогода відгукнулася й на Керченській переправі. Водіїв попросили утриматись від поїздок на паромі найближчими днями. Переправа тимчасово не працює. У Сімферополі вирубують дерева. На вулиці Севастопольській спиляли з десяток тополь. Жителі міста поцікавились, навіщо пиляють дерева. А что, пацаны, чтобы заправку было видно, да, тополь рубите? Не знаю, заказчик. А кто команду дал? Заказчик корпорация ТЭС. Корпорация ТЭС, да? Кто БМ, да? Причины для... В общем, вырубают деревья, чтобы видно было заправку. Люди хочуть мати Крим на тілі. Про це говорять тату-майстри півострова. Цього року виникла ціла хвиля патріотичних татуювань. Переважно люди хочуть бачити на собі географічний контур Криму та ескіз якогось кримського краєвиду всередині. Фінальний гало-концерт дитячого талант-шоу «Татлесєс» відбудеться 6 грудня в Сімферополі. Він складатиметься з 2 частин. У першій виступлять учасники, а у другій – відомі кримсько-татарські артисти. Про це розповіла головний редактор дитячого телеканалу «Ляле» Усіне Халілова. Весь концерт наш состоит из 2 частей. В первой части у нас по 2 возрастным категориям выступают финалисты, а вторая часть, когда жюри у нас идет на обсуждение, вторая часть у нас состоит звезда плюс звезда. То есть мы приглашаем звезд, более-менее известных в крымско-татарской музыке, вокал, в искусстве. И плюс наши звездочки, победители прошлых лет. У нас наставники Асия Сале, Дилявер Османов, Арсен Бекиров и так далее. Их очень много по танцам. По танцам нас очень хорошо выручает Майя Анафиева. Она готовит всю подтанцовку, она готовит номера исключительные заранее. Показать наставникам. Каждый год они у нас просто готовили участников, сами сидели, смотрели этот концерт. В этом году мы их решили подключить ко второй части, и они готовят номера. Со своими же финалистами не этого года, прошлых лет. Это вот немножечко у нас есть такое изменение в концерте. Королева Великої Британії нагородила орденом Британської імперії Бенедикта Камбербетчера. Командором Британської імперії актор став за свої творчі успіхи та досягнення у благочинності. За його словами, королеву зустрів вперше. For services to drama and to charity. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться у випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим. До побачення!